Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії Ірина Гнатюк. Жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. Вечір добрий. Сьогодні у випуску розкажемо наступне. Дитячу поліклініку у Первомайському закрили на карантин через інфікованих лікарів. Де ще в області зафіксували нові випадки хвороби? З послабленням карантину чи зміниться робота міського електротранспорту? У місті через негоду впало 10 дерев, двоє перехожих травмовані. Волонтери, які доглядали собак у центрі поводження з тваринами, через карантин стали приходити рідше. Первомайська дитяча поліклініка відсьогодні на карантині. Її закрили після того, як у 7 медпрацівників виявили коронавірус. Стан цих хворих від легкого до середнього, розповів телефоном міський голова Первомайського Микола Бакшеєв. Зараз там проводяться дезінфекційні заходи в дитячій поліклініці, тестується персонал, решта. Ми хочемо виявити ПЦР-негативних працівників для того, щоб забезпечити безперебійний прийом дитячих хворих. Екстрений прийом ми організовуємо навіть зараз, тобто на базі дорослої поліклініки. Там будуть приймати педіатри, які мають підтверджені негативні результати. Бакшеєв каже, поліклініку можуть відкрити за 3 дні, коли протестують усіх її медпрацівників. За його словами, дітей, з якими контактували медики, будуть перевіряти у тому випадку, якщо у них з'являться відповідні симптоми хвороби. Усього на ранок вівторка у Первомайському районі зафіксовано 14 випадків коронавірусу, з них 11 інфікованих – це медики. 28 нових хворих на ковід на Харківщині виявили за минулу добу. Нових смертей не зафіксовано, статистика від обласного лабораторного центру. Загалом від початку реєстрації в області лабораторно підтверджено 623 випадки. Із них 80 пацієнтів вилікувалися, 19 померли. Найбільше випадків за добу, 22, зареєстровано у Харкові. Ще 6 у 3 районах – Харківському, Дергачівському та Золочівському. Понад 370 людей в Україні інфіковані коронавірусом. Дані за добу наводить Центр громадського здоров'я. 17 хворих з діагнозом ковід померли. Вилікувалися 85 пацієнтів. На сьогодні від початку реєстрації в Україні понад 16 тисяч лабораторно підтверджених випадків. У Високопіллі, де місяць тому був зафіксований спалах COVID-19, відновлюють в'їзд та виїзд із села. Обмеження скасують завтра від ранку, розповів голова Валківської райадміністрації Юрій Аксьонов. За його словами, пропускний пункт вирішили прибрати після звернення місцевих мешканців. Дозволили це після того, як у селі перестали фіксувати нових хворих на коронавірус. Зараз із 7 хворих у лікарні лишається один чоловік, якого мають незабаром виписати. Нагадаємо, у Високопіллі у квітні зафіксували 2 перші смерті від коронавірусу в регіоні. Обидві померлі – літні жінки, вони спілкувалися між собою. В'їзд до села обмежили 15 квітня, відтоді пропускали лише місцевих і за перепустками. За інформацією Аксьонова, на Валківщині було зафіксовано 32 хворих на ковід, 29 людей на сьогодні одужали. Із послабленням карантину робота транспорту у Харкові не зміниться. Про це Суспільному повідомив заступник міського голови з питань інфраструктури Євгеній Водовозов. За його словами, додаткових тролейбусів та трамваїв виводити не будуть. Наскільки сьогодні побільшало пасажирів – у сюжеті Маргарити Дешкіної. Перший робочий день після послаблення карантину. На зупинках – скупчення людей. Так у годину пік від 8 ранку чекають на комунальному ринку. Юрій Бусаковський вирішив їхати наступним тролейбусом. Транспорт їздить часто, тож проблем немає. Скільки приходжу сюди зранку, їжджу до доньки. Донька хворіє. Весь час людей багато. Але бачу, усі в масках, переважно в масках. Виконують усе. Я вперше так вийшла на вулицю, щоб подивитися на людей. З 602-го мікрорайону на Одеську їду. Я вже 3 маршрутками добиралася, щоб вони були напівпорожні. Тепер чекаю на якусь останню. А звідси їдуть у бік північної Салтівки. Автобус був повний, я в нього не сів. Автобус був повний, я до нього не сів та й не намагався. Ось зачекаю на 7-й, порожній. А куди сьогодні їдете? На Барабашово. Барабашово. Працювати? Сьогодні. Так, від сьогодні його відкрили.
Обмеження на перевезення пасажирів в міському транспорті ввели з 18 березня. Не більше 10 людей у салоні та масковий режим. З 2 квітня з'явилося оголошення – працюють у режимі спецперевезень. Та до сьогодні у Харкові транспорт продовжував розвозити не тільки працівників критичної інфраструктури. Водій тролейбуса Володимир Князів їздить третім маршрутом. Каже, зараз у години пік додають 5 тролейбусів. Один раз був повний. У години пік. О 7 ранку їхали. 27 тролейбусів – це зранку виїжджають. Потім становляться на перерву. Потім після обіду знову виїжджають. О 4 годині. О 5. Зараз вже становляться. Зараз 22 тролейбуси. У бік аеропорту повезе пасажирів 5-й тролейбус. На от так. На ось стільки заповнений. Я б не сказала, що багато. Ні. Як і було, ми, в принципі, в звичайному режимі. 6 – на 5-му маршруті, 4, здається, на 6-му. Карантин був, людей небагато їздило, половина ж не працювали. І зараз не усі відкрилися. Можливо, далі буде важче, але поки що – ні. Ну, бо якщо далі, може бути, буде тяжеліє, ну, поки ні. До мікрорайону «Горизонт» через Одеську їздить 147-й автобус. Інтервал – 10 хвилин, каже водій Ігор Левадний. Як було, так і є. А скільки машин ось на маршруті? 14. Навіть забагато транспорту. Від початку карантину на вулицях працюють всі трамваї та тролейбуси міста. Резерву немає, розповів Суспільному заступник мера Євгеній Водовозов. Каже, наскільки більше сьогодні стало пасажирів, комунальники ще не підрахували. Чи вводити на маршрути додаткові автобуси, приватні перевізники вирішуватимуть самі. Маргарита Дешкіна та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків. Мали купувати самостійно чи отримати безкоштовно. В обласній інфекційній лікарні почали експертну перевірку після скарг родичів одного із померлих пацієнтів. У чоловіка був коронавірус. Попри заяви, що таких хворих лікують безкоштовно, близькі щодня купували препаратів на тисячі гривень. Більше про це Світлана Стеценко. Пробірки вакуумні. Пробірки вакуумні, центрибал, пігулки, діапінем. Інна Ткаченко показує чек за ліки для хворого на коронавірус батька. На цьому понад 1600 гривень. Всього на лікування родичі хворого витратили більше 17 тисяч. Це з реанімації. До реанімації там були інші списки. Це з реанімації. До реанімації там були і інші списки. Медсестри купували. Навіть купували препарат, щоб збити температуру, тому що там нічого не було. Мова не про те, держава чи не держава. Ми з останніх сил намагалися зберегти батькові життя. Із останніх сил старалися все купити і зберегти батьку життя. Чоловіка з підозрою на ковід госпіталізували до обласної інфекційної лікарні 27 квітня. За 10 днів він помер. Інфікуватись коронавірусом батько міг у лікарні, вважає Інна. Ні кашля. Не чихав, ні там, ну, ніякого-то насморка, взагалі нічого не було. Він не кашляв, не чихав, ніякого нежиття, взагалі нічого. Просто одна температура. У сусіда було запалення, далі лежав чоловік, у нього була ангіна, горло. А один чоловік каже, а мені коронавірус підтвердили. Один чоловік каже, а мені, говорить, коронавірус підтвердили. Ось це от він, от розумієте, ось таким він був. У цьому будинку разом із чоловіком мешкали ще 6 членів сім'ї. Минулого тижня усіх протестували на ковід. Хвороби ні у кого не виявили. Сусіди навіть не виходячи на город, вони швиденько тікають. Вони бояться, що ми їх можемо інфікувати щось. Поховали чоловіка у сусідньому селі. Родичам збиратись на кладовище заборонили, розповідає Інна. Муж мій поїхав, папу повез на машині. Чоловік мій поїхав, батька повіз машиною, а брат заїхав за мною і за мамою. Невістку не взяли, а вони дуже хотіли приїхати з дітьми. Я своїх дітей не взяла. Ми не те, що його не побачили, ми навіть не підійшли до гробу. Єдине, що коли його опустила, ми підійшли до ями кинути землю, як зазвичай, по традиції. Його опустили, і ми просто підійшли к ямі, кинути землю, як звичайно, по традиції. Лікувати коронавірус у лікарні мають безкоштовно, а супутні хвороби – частково коштом пацієнта, розповідав у програмі «Тема дня» директор закладу Павло Нартов. Ми розказуємо хворим, що от є такий препарат, ви можете вибрати такий. Тобто є оригінальний, є генерик, ви можете самі вибрати.
хворих супутню патологію багато дуже. Першу чергу це серцева патологія. І ми назначаємо препарати, антикоагулянти, для того, щоб не було тромбозів, тому що це є одна з причин смерті. Чому родичі померлого купували ліки власним коштом та чи є нестача медикаментів у обласній інфекційній лікарні, це ми хотіли запитати у директора обласного департаменту охорони здоров'я Вадима Іваннікова. Коментувати сьогодні він відмовився. Сказав, нині у медзакладі проводять експертну перевірку. Коментарі надасть, коли отримає результати. Світлана Стеценко та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харківщина. Троє людей травмувалися внаслідок аварії у Зміївському районі. Легковики ВАЗ та ІС зіштовхнулися сьогодні о 6 ранку біля села Погоріле. Два водія та пасажир ВАЗу усіх госпіталізували до лікарні швидкої та невідкладної допомоги у Харкові, розповів директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта. Вони важкі всі, там численні травми, переломи кісток. Є перелом тазу, черепно-мозкові травми, забої внутрішніх органів. На цих фото наслідки аварії. Один з чоловіків був заблокований. Щоб витягти його, знадобилася допомога рятувальників, розповів телефоном речник облуправління Держслужби з надзвичайних ситуацій Ігор Лупандін. Дійшло повідомлення про те, що необхідна допомога пасажирам автівок, які при дорожньо-транспортної пригоді, яка сталася на трасі Арефа Зміїв. По приїзду було встановлено, що одна людина, один пасажир в одної з автівки, він був заблокований. Наші пожежно-рятувальники провели деблокування цього пасажиру спеціальним обладнанням і передали його лікарям швидкої допомоги. Хто спричинив аварію, з'ясовують слідчі. Речниця Нацполіції області Оксана Калмакова говорить, у Зміївському відділі поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Чоловік, якого сьогодні в день провалили деревом на вулиці Чернишевській, зараз у лікарні. В нього діагностували чисельні забої, повідомила речниця поліції області Оксана Калмикова. Чи є провина комунальників у цьому випадку, слідчі ще не встановили. У мерії ж кажуть, протягом дня через шквальний вітер у Харкові повалив з десяток дерев. Більше про це Софія Цвіткова. Ось тепер закінчилось це все сумно. Я думаю, що друга гілка з більшою вірогідністю теж впаде. Офіс Євгенії розташований у будинку, на який сьогодні впало дерево. Сталося це на вулиці Чернишевській, 37, після обіду. Ми не один раз звертались до міських служб, щоб нам його спиляли, тому що було зрозуміло, рано чи пізно з ним щось станеться. Ось бачите, в нас тут і дах трохи зірвало. Євгенія каже, падаючи, дерево зачепило двох перехожих. Один від допомоги медиків відмовився, іншого забрала швидка. Забрали її до лікарні до четверки, ну і та й все. Спіляли, де цю ветку розпіляли і забрали. Халатність комунальників чи нещасний випадок. У поліції кримінальне провадження ще не відкривали, але перевірку розпочали, каже речниця управління Оксана Калмикова. На місце події виїжджала слідча оперативна група та керівництво відділу поліції. 50-річного чоловіка з травмами голови та грудної клітки доправлено до Харківської міської клінічної лікарні швидкої невідкладної допомоги. Від написання заяви до поліції потерпілий відмовився. Інформацію про подію зареєстровано в єдиному обліку заяв і повідомлень Київського відділу поліції. Це вулиця Халтуріна. Одне дерево вирвало з коренем, сусіднього обірвало гілки. Сталося все о пів на 12, розповідає комунальник Віталій Владимиренко. Я бачив, як воно падало. Ми тут за рогом працюємо, бачили, як падало. Ми дорожники, прибрали його, і ось це зараз будемо прибирати. Воно лежало аж там, воно дорогу перегородило. За день через негоду у Харкові впало 10 дерев у різних районах міста, повідомили у прес-службі мерії з посиланням на департамент комунального господарства. Одне з дерев впало на трамвайні колії. На даний момент 4 з них розпиляні і вивезені. Ще одне застрягло на дроті по вулиці Плеханівській. Прибирають. 5 дерев було повалено через негоду у дворах житлових будинків. Частину з них комунальники вже розпиляли і вивезли. Решту дерев прибирають.
Шквальний вітер та дощі, за прогнозом синоптиків, триватимуть у місті і завтра. Софія Цвіткова та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків. Брак спілкування та прогулянок через карантин до Центру поводження з тваринами менше приходить волонтерів, які допомагали доглядати за собаками. Речниця центру Ольга Голубєва каже, до притулку вони навідувалися щонеділі. Як зараз вирішується питання та чи стало більше забирати тварин з притулку, Дар'я Рудиченко дізнавалась. Джині 8 місяців. До центру поводження з тваринами вона потрапила у лютому, каже кінолог центру Петро Полященко. Да, ти умничка. Ти молодець. Так, ти розумничка, ти молодець. Добре, ходімо. Так, ось така в нас охоронниця. Ну, ти гавкатимеш? У притулку близько 120 собак, і до карантину до них щонеділі приходили до сотні волонтерів, розповідає Полященко. На даному етапі у нас 4 чоловіка задіяні. Зараз у нас 4 людини задіяні у тому, щоб гуляти з собаками, вичісувати, обіймати, соціалізувати їх. Тобто у кожного собаки є яка-небудь активність. Те, що ми робимо зараз, це постійний рух для собак, щоб не було застою, щоб собаки не відвикали від рук, від того, що людина може щось з ними робити, чухати, купати, гладити. Кінолог каже, найчастіше люди шукають собаку-охоронця на подвір'я приватного будинку, рідше звертаються за собаками-компаньйонами. Вони схвильовані появою людей біля них. Вони очікують на прогулянку, очікують на спілкування. Зараз більше уваги звертають, кому віддають тварин з притулку, розповідає речниця центру Ольга Голубєва. До нас часто звертаються люди з таким проханням видати тварину на час карантину. Частіше за все просять дати собаку, тому що можна гуляти в парку з собакою. Але ми не видаємо тварин на прокат. І вона повертається назад до притулку, то собака буде це сприймати як зраду. Тобто ми не ламаємо психіку тваринам. Котів з притулку забирають майже щодня, каже речниця. Нині їх тут мешкає близько 70. Нових господарів чекає кішка Бестія. Її півроку тому знайшли з перебитим хвостом. Через крутий норов вона мешкає в окремому вольєрі. Кішка дуже характерна, вона дуже любить увагу, щоб увагу приділяли тільки їй. Вона підійде тільки в родину, де немає маленьких дітей, тому що кішка дуже ревнива і не соромиться показувати свій характер. Зараз, якщо до нас приїздять люди брати тваринку, ми просимо, щоб була одна, максимум дві особи. В роботі підприємства, в принципі, не змінилося нічого. Як співробітники приїздили на роботу, так і приїздять до сих пір, тому що всіх тварин треба годувати, лікувати, їх треба соціалізувати. Ольга каже, під час роботи дотримуються умов карантину. У всіх мають бути маски та рукавички. З волонтерами узгоджують час, щоб не виникало скупчення людей на території. Дар'я Рудаченко та Антон Деркач. Новини на Суспільному. Харків. Стежте за подіями на сайті Суспільне медіа, а також на сторінках Суспільне Харків у соціальних мережах. На цьому у мене все. Мені лишається сказати вам до побачення.